говоримо з вами про Київ, про столицю, адже там було також і влучання в дитячу лікарню Охмадит просто тоді, коли там перебували діти. Певна кількість із них залишаються маломобільними через різні недуги. Зараз триває розбір завалів. Детальнішу інформацію ми з вами дізнаємося згодом, але вже є реакція від очільника Міністерства внутрішніх справ Ігоря Клименка. Зацитую детальніше. Сьогоднішній ранок вчергове довів, що Росія – країна терористів та виродків. Десятки ракет по містах у годину пік. Удар по найбільшій дитячій лікарні країни. На цю мить відомо про 7 загиблих та 25 постраждалих внаслідок атаки по Києву. Наші служби на місцях роблять усе, аби врятувати з-під завалів і надати допомогу людям. Також росіяни завдали удару по Дніпру, Кривому Рогу, Донеччині. Загалом внаслідок ранкової атаки Російської Федерації по Україні загинуло близько 20 людей, близько півсотні поранено. Рятувальники, поліцейські, кінологи, вибухотехніки, психологи – усі наші служби із залученням інженерної техніки працюватимуть безперервно, поки не завершать пошуково-рятувальні роботи, розповідає Ігор Клименко. Ми вже облаштовуємо пункти психологічної допомоги, працюють групи слідчих, які фіксують ці злочини. Це, до речі, теж дуже важливо для того, аби потім міжнародна спільнота не могла, знаєте, очі закрити, як вони подекуди люблять це робити. Кожен, хто потребує допомоги, може звернутися до будь-якого працівника системи Міністерства внутрішніх справ. Сьогодні країна відчула не страх, а ще більше люті та ненависті, додає Ігор Клименко. За терор проти цивільних та дітей відповідь буде. Дуже і дуже сподіваємося, ну і чекаємо на реакцію міжнародної спільноти, бо ж, бачите, ми з вами минулої години говорили про те, що будуть висловлювати стурбованість. Ну, поки що і стурбованості немає, але чекаємо, так? І сподіваємося на те, що країни НАТО врахують ту ситуацію, яка відбулася напередодні саміту Альянсу, адже завтра він уже розпочинається. Я нагадаю, що український президент висловлює свої сподівання на те, що вдасться підсилити Україну протиповітряною обороною. Але як воно буде, ми дізнаємося з вами уже завтра. Ну і в мережі тим часом з'являються світлини того, як зараз виглядає дитяча лікарня Охмадит, по якій прилетіло від російських окупантів. Це жахливі світлини, якщо чесно, на них боляче дивитися, тому що це діти, яких евакуювали, діти, які під час повітряних тривог, ударів ворога змушені покидати місце свого лікування, перебувати на дворі чи то пак в укриттях. Очевидно, що це не покращить їхній фізичний стан, але ми дуже і дуже сподіваємося, що їхньому здоров'ю нічого загрожувати не буде. Ну і також ми з вами переміщуємося і до Кривого Рогу. Там, на жаль, теж є загиблі. За попередньою інформацією, 10 людей загинули. Росіяни влучили у промислове підприємство тамтешнє. У місті загалом є декілька влучань. Під ударом опинилася і промисловість. Керівник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул повідомив, що російські загарбники здійснили масовану атаку по місту. За його словами, є інформація про відразу кілька влучань, зокрема по адміністративній будівлі промислового підприємства. Триває ліквідація наслідків. Попередньо 10 загиблих, 31 поранений вже перебуває в лікарні. З них 10, на жаль, тяжкі, розповідає Олександр Вілкул. Він уточнює, що на місцях влучань працюють усі аварійні, комунальні та медичні служби. Ну і до цієї години я б хотіла ще зацитувати вам звернення до міжнародної спільноти від радника очільника Офісу президента України Михайло Подоляк англійською спеціально, аби їм не довелося перекладати. Розповідає про ту ситуацію, про ту терористичну атаку, яку Росія спричинила сьогодні. Далі цитую. «Треба більше говорити про переговори, мирне врегулювання, ефективне посередництво. І ще більше нерішучості, повільних рішень і зволікань з голосуванням для заохочення агресора. Ну і, звісно, потрібно більше миротворців, які серйозно зустрічаються з Путіним, а потім розповідають дивовижні історії про можливість миру з вбивцею», розповідає Михайло Подоляк. Мабуть, ймовірно, натякаючи на Віктора Орбана, який 2 дні тому відвідав Москву для того, аби поговорити з Путіним про мир. Все це, звісно, гіркий сарказм, каже Михайло Подоляк, бо сьогодні колективний суб'єкт Путін знову сказав своє вагоме слово, завдавши масштабного ракетного удару по Києву.
балістика і кінжал у великій кількості з ретельно продуманою геноцидною метою, націлені на найбільшу дитячу лікарню на дітей. Росія буквально кричить усім нам в обличчя: зупиніть мене, інакше я продовжу вбивати ваших дітей, мирних жителів і атакувати великі міста. Висновків немає, каже Михайло Подоляк, тому що все занадто очевидно. Потрібна тільки сміливість, аби ухвалити єдино правильне рішення. Росія має сісти на лаву підсудних, Росія повинна програти.